пенсии и социальные пособия в Красноармейске выплачивают без задержек. Об этом сообщили местные руководители ведомств. Жители города и района успокоили. Общественно-политическая ситуация в стране не отражается на стабильности начисления. А по сообщению представителя пенсионного фонда, в этом году планируют даже увеличить размер некоторых выплат. Підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з 1 липня 2014 року та з 1 жовтня. У зв'язку з цим збільшиться розмір мінімальної пенсії, доплата підвищень до пенсії, які залежать від цього показника.